Вітаю, друзі! Кожного дня новини, які з'являються в українському інформаційному просторі, все більше шокують. Після початку повномасштабної війни виїзд з України заборонили майже всім чоловікам. А тепер тих, кому вдалося виїхати, або ж хто виїхав ще задовго до початку війни, українська влада хоче повернути додому. Але одна з останніх новин, яку днями озвучив український політик, просто вражає та не може не дивувати. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що саме запропонував політик, а також, щоб не пропускати найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Україна зараз воює не за демократію, а за виживання. Тому заради перемоги українці мають обмежити себе у всьому. Таку думку висловив український політик і громадський діяч Дмитро Корчинський. Крім того, він переконаний, що в Україні треба заборонити вивозити за кордон навіть дітей. За його словами, імміграція дуже негативно впливає на демографічну ситуацію, яка була критичною ще задовго до війни. Аргументуючи свої слова, політик навів приклад Китаю, де заборонили іноземцям всиновлювати дітей і вивозити їх за межі країни. І навіть попри мільярдне населення, Пекін намагається не посилювати демографічну кризу. Звісно, заборона виїзду дітей за кордон – це лише поки що розмови, і ніяких рішень щодо цього українська влада не ухвалювала. Але нікому з нас не відомо, які саме обмеження планує часом запровадити українська влада. Тому нам треба бути готовими до всього. До речі, продовжуючи тему українських дітей за кордон, варто сказати, що все більше країн запроваджують для них обов'язкове відвідування місцевих закладів освіти. І роблять це різними методами. За останніми даними Міністерства освіти Польщі, в Україні проживає близько 300 тисяч дітей-біженців. Якщо дитина українців, які мають в Польщі статус тимчасового захисту, з 1 вересня цього року не пішла до польської школи, на батьків можуть чекати штрафи. В цьому випадку управління гміни почне шукати таку дитину, чиновники будуть висилати батькам листи та накладати штрафи. Тобто держава запустить звичайний процес контролю за виконанням шкільного обов'язку, який може завершитися навіть судовою справою, штрафами та скасуванням виплати 800+. Але важливо, зміни стосуються виключно тих осіб, які мають дійсний ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР. Це не стосуватиметься тих мігрантів, які приїхали до Польщі до 22-го року чи пізніше, або втратили статус УКР. Але чи можуть українські діти навчатись вдома? На жаль, для українських дітей це варіант виключений через гірше знання польської мови. Натомість у режимі домашнього навчання можуть користуватися лише діти та учні з множинними вадами розвитку, які мають довідку про необхідність спеціального навчання та є обов'язковими до навчання в школі або в реабілітаційно-освітньому центрі. При цьому участь в онлайн-заняттях, організованих українськими навчальними закладами, не повинна перешкоджувати обов'язковому відвідуванню польської школи. До речі, колишній міністр освіти Польщі Przemysław Czarnek заявив, що бачить загрозу в питанні навчання українських дітей у польських школах. Зокрема, йдеться про українську складову в польській системі освіти. Так і в Міносвіти Польщі кажуть, що українські діти будуть вивчати польську історію, але при цьому вони повинні мати додаткову складову, яка стосується їхньої історії та культури. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Українських дітей зобов'язали відвідувати місцеві навчальні заклади і в Чехії. Причому навіть у тому випадку, якщо вони продовжують навчання дистанційно в Україні. Якщо батьки або законні представники дитини не забезпечують виконання цього обов'язку, на них можуть накласти штрафи, а в крайніх випадках навіть позбавити волі терміном до 2 років. При цьому дитину зможуть взяти на контроль соціальні служби. Міністерство особливо наголошує, що дистанційне або онлайн-навчання в українській школі не замінює обов'язкової шкільної освіти в Чехії. Це означає, що навіть якщо дитина бере участь у дистанційному навчанні в Україні, вона повинна бути зарахована та відвідувати чеську школу. Здавалося б, для чого примушувати українських дітей ходити в місцеві школи? А все робиться для того, щоб максимально інтегрувати їх в життя тих країн, де вони зараз перебувають. Обов'язкова місцева освіта, обов'язкове вивчення мови – все для того, аби інтегрувати їх в життя, щоб в подальшому вони не поверталися в Україну? Як гадаєте, причина в цьому чи в чомусь іншому? Поки що, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте, пишіть про це в коментарях і не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин. По-перше, віза. Все про життя та роботу за кордоном.